Хмельничанка Ольга разом із своєю 6-річною дочкою Анною наразі перебувають у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Жінка каже, в палаті тепло. Вночі ми спимо. Я, наприклад, в футболці, в мене мала взагалі тільки в майці і в трусиках спить. Батареї Хмельницької міської дитячої лікарні теплі від учора. Запустили опалення у всіх відділеннях медзакладу пізно ввечері, говорить заступниця директора з медичної роботи Лідія Перебейнос. За її словами, наразі в приміщенні плюс 21. У нас теплозберігаючі технології працюють, у нас є вікна, які зберігають тепло, стіни утеплені, дітям комфортно. Якщо буде температура, раптом температура повітря буде плюсовою, достатньо високою, тоді на день опалення відключається. Ми так практикуємо багато років вже поспіль. Тоді тільки вночі буде включатися опалення. Ну, наразі ми маємо сьогодні в день теж тепло. Окрім медзакладів, опалювальний сезон розпочали і в дитячих садочках. Навідатись у садок ми не змогли. Через карантинні обмеження сторонніх не пускають. Телефоном директорка дитячого садка номер 9 Кобзарик Людмила Королишина каже, у них в приміщенні тепло. Температура повітря коливається від 18 до 20 градусів. На нашому закладі стоїть пункт такий, називається ІТП. Да? Тобто пункт, який регулює температуру і відстежує температуру в закладі. Якщо там є датчики тепла, відстежуємо температуру протягом дня. Якщо задовільна температура на вулиці, відповідно зменшується подача тепла. Наразі 46 дитячих садочків Хмельницької тергромади та 7 лікарень опалюються, говорять директори теплопостачальних підприємств міста. У нас 32 садочки від нас опалюються. Ми до всіх садочків сьогодні подали тепло. Більш того, перевірили, яка температура в приміщенні. Воно прогрілося. У лікарнях картина така. Згідно листів, хто звертається, і згідно цього розпорядження, на сьогодні це інфекційна лікарня, це шпиталь ветеранів Ружичні, тубдиспансер теж там в Ружичні, перинатальний центр обласної лікарні. Шпиталь по Чорновола є, лист ще був від 1 жовтня, але вони сьогодні відмовились. Садочки всі запущені, обігріваються. Ті лікарні, які звертаються до нас, ми теж підключаємо. Вони на свій розсуд, якщо в них дійсно холодно в будівлях. На сьогоднішній день підключено 3 лікарні. Вартість газу цьогоріч суттєво збільшилась у порівнянні з минулим роком, зазначає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. Обсяг один, якого цілком може не вистачити для потреб населення. Обсяг один у нас 7,50 плюс 2 гривні, транспортування 9,50. У тарифі біля 7 гривень. І, власне, обсяг 2 на жовтень взагалі 25 гривень за 1 кубічний метр. Це опалення буде дуже дороге. За словами чиновника, подати тепло у школи та житлові будинки обіцяють наприкінці жовтня. Катерина Шевчук, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.